Досвід Томи. Роздуми до Слова Божого на другу великодню неділю. Рік В. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у бік мій. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Думаю, що спільнота апостолів не найкраще відчувала себе після усього того, що сталося. Мабуть, у вечернику вони сиділи зі спущеними головами, з докорами сумління. Як міг відчувати себе Петро після того, як тричі зрікся Господа? Або інші апостоли, які втекли з-під Христа? Єдиним, хто, можливо, себе надмірно не картав, був Йоанн. Однак Господь приходить до такої поламаної і неідеальної спільноти. Приходить зі своїм миром і прощенням. Що це означало для учнів? Це так, наче почути від коханої і зрадженої особи слова прийняття. «Я приходжу, тому що надалі вас люблю, не засуджую, приймаю і прощаю». Саме поява Воскреслого допомогла і самим учням прийняти себе самих. При цьому важливо підкреслити одну деталь. Ісус не являється окремо Томі, який не був з усіма. Воскреслий Спаситель знову приходить до своїх учнів через 8 днів, щоб явити своє милосердя і Томі. Приходить до Томи тоді, коли Тома приходить до спільноти. Це слово є важливим повчанням про церкву, про парафію, про молитовну спільноту, в яких багато ран, багато недосконалостей, але саме там є досвід Воскреслого. Голова є там, де збирається містичне тіло. Не віддаляйся від тіла.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.